Свою рідну школу з днем народження та днем знань приїхав привітати депутат Миколаївської обласної ради Геннадій Рубський. Тут він виріс та колись пішов у перший клас, а сьогодні вітав тут першачків. Сьогодні за парти Баштанської загальноосвітньої школи сядуть 77 першокласників. У навчального закладу подвійне свято. Школі виповнилось 30 років. Народження, рідна школа! Привітати дітей прийшли вчителі та директори, які розвивали школу всі ці роки. Почесними гостями були депутати та меценати, випускники, серед яких і депутат Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» Геннадій Рубський. Тут він провів своє дитинство та юність. Разом із школою ріс та розвивався. Враження, що час просто зупинився саме тут. Мені дуже приємно знаходитись тут. 30 років пролетіло, як одна мить. Я мало чого пам'ятаю з інституту, я ще менше пам'ятаю з початку своєї трудової діяльності, я маю на увазі емоційне забарвлення, але я добре пам'ятаю майже кожен день своєї рідної школи, свого шкільного життя. 20 років тому 11-класником Геннадій Рубський за традицією ніс першокласницю на плечі із дзвоником. Сьогодні він мав можливість згадати та знову пережити всі ті емоції. Геннадія Рубського добре пам'ятають вчителі. Ще з дитинства він відстоював свою позицію, був активним та творчим учнем. У цей святковий день депутат від партії «Відродження» подарував своїй школі багатофункціональний пристрій – принтер, сканер та ксерокс. Сьогодні школа пишається випускниками, які піклуються і допомагають їй. Дуже радує те, що такі наші випускники, якими ми пишаємось, зокрема, як і Геннадій Іванович, самі звертаються, самі з ініціативою приходять сюди, цікавляться життям школи, зустрічаються з вихованцями. Маємо подарунків багато, головне, маємо увагу нашого колишнього випускника, зараз депутата обласної ради. Фактично, школі 104 роки, але новий відлік почали після реорганізації. Нова будівля функціонує з 1986 року. Це опорна школа міста, і весь педагогічний колектив готовий вже зараз працювати та навчати дітей за цьогорічними нововведеннями. Ми за те, щоб вихованці приходили з радістю, щоб вони хотіли йти до школи не тільки спілкуватися зі своїми однолітками, друзями, а вони мали бажання і надалі вчитися, щоб їм це не було зайвим навантаженням, а щоб їм було радісно йти до школи. Школа пишається тим, що багато вчителів є випускниками навчального закладу. На урочистій лінійці вітали грамотами та подяками учнів та педагогічний колектив. Святкові номери для запрошених готували самі школярі. Традиційно першачків за парти повели 11-класники. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.